Колеги, всім вітання. В цьому відео поговоримо про перший такий більш-менш повноцінний обліт, який відбувається сьогодні і буде завтра. І перші роботи на пасіці, які от я буду робити, що я зараз буду робити. Обліт пройде і що робити на пасіці. Бджолки гарненько обльотуються, сподіваюсь, видно. І розкажу приблизно для новичків, можливо, початківців, що я зараз буду робити. Пригріло сонечко, в тіні плюс 6, але бджоли все одно вийшли на обліт. Це вже таке друге чи третє потепління, тому бджолки обльотуються. Ті сім'ї, що сильніші, сидять, не хочуть ще обльотуватися. От, наприклад, відкриємо одного, глянемо. Але ж пасічнику вже треба виконувати певні свої огляди, перші певні роботи. Та, ага, отут майже вже готові вони, так? Ну, ще не пішли, але скоро підуть на обліт. Проходжу, значить, що я роблю першим чином? Проходжусь і дивлюсь, які бджоли, саме перше, ось ці літають. Взяв, можливо, паличку, якщо хтось не літає, прочистив їм льоток. Буває, що бджоли падають тут і не можуть вийти. Отакого прочистив, ну, хорошенько тако. Першим чином, переглянув, можна відкрити кришку, відкрив кришку, подивився, що з ними не так. Сидять, гудуть, готуються до обльоту, значить, завтра облетяться. Це такі перші. Перші самі бігли, так і при беглому осмотрі. Далі будемо інші операції розглядати. Так, далі, значить, пройдемось всю пасіку, отак от подивимося, як хто обльотується, хто ні, подивимося, чому не обльотується, поможемо їм. Пчолки гудуть, літають над сніжком. І потім першим чином потрібно глянути і оцінити ситуацію з кормами. Я дивлюсь, що така була холодна зимівля, що, мабуть, кормів вони під'їли достатньо. І доведеться нам ставити медові рамочки їм. Підставляти медові рамочки, або канді, або в кого що є. Тому що було два цикла морозів, мінус 23 тиждень десь, а потім мінус 19, мінус 20, ще тиждень два, півтора-два. І бджолки під'їли свої корма, звісно ж. В лежаках ось у сусіда поки сидять, не літають. А вон деякі починають вже літати. А ці ближче при землі, бачите, розтав сніг від землі і вони вийшли на обльоти. Значить, подивимось корма, запаси кормів, які в них. Запаси кормів. Так, як наш кардаванчик? Зараз ми глянемо. Кардаванчик теж перезимував прекрасно. Обльотується. Далі трошки, як потеплішає, можна скорочувати гнізда, утепляти їх, піджимати хоча б одну заставну з ППС. У мене ніколи їх не було, ну в цьому році, думаю, спробую. Одна заставна, чи дві заставні, якщо дерев'яні уліки, значить. Сторон ППС і утеплять будемо. Утеплять, давати корма. Значить, ті сім'ї, що не літають, пооткриваємо, переглянемо. Чому не літають, чи живі, чи здорові, прочистимо льоток. І на завтра, п'ятниця, буде ще тепліший день, буде вже плюс 10 в тіні, а на вулиці вони вже повністю облетяться. Тобто пересвідчимо, що всі льотки відкриті. Корма підготовимо і можна вже думати про вивод маток. Тобто вибирати, хто виводить матки у себе на пасіці, вибирати пару сінеєк, які будуть у вас воспіталочкою. І чи самі великі сім'ї, чи ті, які удобно стоять для прививки. Ну я сторонник того, щоб вибирати самі качественні, самі кращі сім'ї для воспіталочок. Їх потім можна буде підсилити, може бути вони і самі хороші, великі вже з самого початку. Ці самі качественні сім'ї передають з кормом деякі свої характеристики. По крайній мірі, хто в це не вірить, в ці теорії, але ця сім'я здатна якісно викормити цим кормом. Тобто корму в нього достатньо, тому що вони достатньо і свої годують, і мощні виросли. Хоча б так закрутимо, як то кажуть. От ми готуємо вже зараз, їх почнемо там стимулювати, наращувати ці сімейки, сім'ї для воспіталок. Вони нам знадобляться. Кому з 25, кому з 20, з 25 квітня, кому з
30 квітня, а ми в основному з 1 травня починаємо прилітати. Так, я дивлюсь, що вже сімейки і так нормально політали. Можливо десь. От. От. Сніжок уже весь вони розукрасили. Так, тут теж обльотиться. Ребятки. Далі будемо проводити перший осмотр, ужимати ці гнізда і мілом або чимось помічаємо собі уліки, які потребують уваги, в яких мало корму, яким потрібна дотація, ми їх відмічаємо, піджимаємо і будемо їх кормити. Або давати їм полумьодні рамки. У кого достатньо корма після зими, так вони самі собі будуть потихоньку розвиватися до перших медоносів. Красавці! Це, я пам'ятаю, це прилетів райочок, і я сюди кинув австрійку Парнера F1 S22. Отлічна лінія. Отлічна лінія. Да. Якщо ви тільки приїхали на пасіку спостерігати обльот, потрібно вернутися і надіти якийсь верхній одяг, тому що отак от вона тут, коротше говоря, літають пчолки. І у нас не літає. Глянемо швиденько, що там. Ага, тут все супер. Сімейка хороша, 7-8 рамочок. Їм, в принципі, не треба. Зараз ще поки, завтра вийдуть на обльотик. Так, хто вже, хто мене в вухо хоче вжалить? Відвикли пчела вже лінь? Ні, не вжала. Він просто стоїть в тіньочку, лежачок холодний, не прогрівся. Зимовка хороша, все перезимувало. І ми завтра вже буде повний обльот. А зараз ми просто пересвідчиться, він не літає, ну хоча б я отак ділаю, щоб пересвідчиться, що точно там не нападало. Він так тим більше на неї стоїть, щоб подмор не нападав, не забив цей літочок. У мене колись одна італіянка сиділа місяць без обльоту таку. До квітня. Аж тоді я відкриваю кришку, і вони прям всі чуть не дирку вийли в кришки. Так що желательно пересвідчиться, відкрити льотки. Вже не літає. Глянемо, він теж в тіньочку рядом стоїть. Ну, подивимося, що там з цими ребятами. А тут 5 рамочок розлізлися, але вони, в принципі, не спішать літати поки що. Все хорошо, мідок ще на крайній я бачу. І тут ще є мідок. Цим ребяткам все хорошо, попозже облетяться. Так, ось сімейка обльотиться, а ця поряд сидить не обльотиться. Вона може бути просто крупна і не треба. Ну, вона не спішить, вона ще може місяць зимувати. Але все одно ми провіримо. Що тут, як тут? Да, і бачите, просто крупна сім'я. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім вулочок, круглий клуб. В принципі, їм не треба. Не треба полновних. Вони ще поки не хочуть. Завтра вийдуть на обльотик. Ну, літочки ми прочистимо. Хороша сімейка. Хорошо перезимувала. А цей райок обльотиться. Ну, давайте глянемо на нього. Який він райочок цей сильний. Він теж хороший був. Просто улік, видать, гріє з двох сторон сонце. І отсюди, і отсюди. І він это, рішив облетіться. Ага. Вони якось зібрались там, де й рамки немає. Інтересно. Взагалі, треба буде їх передивлятися. Раз, два, три, чотири, п'ять. Булочок, райочок. Переглянемо цей. Ну, треба перетрусити їх, тому що вони якось сіли в углу. Поджати, заставні зробити. А от у нас сімейка карніка з маточкою F0. Вони 6-7 улочок займають, клуб ще плотний, вони далі зимують. Тобто маточка F0. Замічаємо, номер 90, а політочка в неї. А, такі от пчолки сіренькі, класненькі. Це наша островна маточка, у нас можна замовити островні матки карніка. F0. Значить, сидять ще в клубі, отлично, карніка. Чисто карніка. Так, замічаємо цю маточку, можливо, ми собі її оставимо, а не на продажу. Хороша, плотна зимовка, длительна. Так, льотик закінчується. Ну, мене більш всього, тобто не більш всього, а взагалі хвилювало,
як були мої воспіталочки. Вони до 15 чи 16 серпня в мене працювали, як воспіталки. Пішли в зиму, познаватенько я попосаджував матки молоді. Я хотів глянути, як вони сюди це обльотуються. Слабшенькі трошки. Слабшенькі 2, 3, 4, 5, 6. Дадана розповзлися, тобто вона на 5 рамочок. Слабшенька, але перезимувала, все хорошо. Мідок ми потім провіримо. Да, до речі, зразу, я вже другий год це не чищу доня. Хоча їх можна чистити, тобто можна, ну, в мене сйомні, тобто чистити подмор, забирати. Воскова крошка, виходить 100 уліків, кілограм-два воска із тої воскової крошки. І подмор пчол підсушити, люди беруть подмор. Тобто якийсь доход є, ця робота пасічника оплачується, можна продавати цей продукт, якщо хороший. Якщо, ну, хороша воскова крошка, потім подмор там перетопить все. Ну, я вже не роблю, бджоли самі вичищають ці доні. В принципі, якщо є час, то можна цим зайнятися. Це також ще одна операція, яку можна робити. Чистить доня, тобто чистеньке дно ставимо, це убираємо чистим, або просто підняли, вишкребли. Тобто хто як вже виходить. Якщо один, то, коротше, як виходить у людей. Можна це робити, можна цього не робити. Якщо їх ужимати на 5 рамок, можна кочерёжкою з-під низу вигрібати подмор, тоді собі совочком раз забрали, крошечку подмор. Ну, воно гігієнічно краще, бо так бджоли її будуть тиждень-два виносити поки. Потихоньку, а потім в углах ще можуть десь слабенько її не винести. Ну, в основному всі виносять, але краще почистити, якщо тим більше у вас 10 уліків, то почистити доні акуратно, після обльоту. От завтра, п'ятниця, буде хороший обльот, і після нього вже плюс 5, плюс, ну, желательно плюс 8, тоді пчоли падають на дно і легко піднімаються по стінки. При плюс 8 можна працювати, відкривати уліки, ходити, працювати, що хоч можна робити, трусити їх, там вони повилазять на, по стінки назад, зберуться в клуб. Така ще операція. Ну, воспіталочки, я глянув, нормально всі. Чуть слабші, але перезимували, все в порядку. Слабші сім'ї більше корму з'їли, я замітив. Тобто, де сильніша сім'я, вона якось менше корма. Менше гудіть треба їм, звісно. Так, глянемо тут ще сім'єйка. Сніжок уже розстав. О, плотненько. Глянемо, що тут у нас. Так, 79-та політочка, островна маточка. Ось такий теж на 6-7 рамочок клуб. Ще не обльотується. Нормально перезимували. Сусідні глянемо. Теж, по-моєму, садив островну. Ну, я ці вже пізно, це останній обльот, ми пізно підсаджували. Сидять живі, да, островну садив. А таку. 78-та, да. С-100, це моя стрійка Пернера, вже стара лінія. Ну, тут пізно я садив, просто вже витринули. Не знаю, чи пчела помінялася. Так, закриваємо. Так, ну що ж, буває і так, мінус одна, от я глянув сюди. Слабенький клуб, була у мене тут пам'ятка, що ми міняли матку дуже поздно, видать, її даже і не прийняли, ми не подивились. Чи мед закінчився в них, коротше, мінус одна. Може бути, що мед закінчився у слабих сім'ї, вони скоріше по верху пішли. Зараз глянемо. Пішли по верху і закінчився мед. Зараз глянемо. Да, з голоду здохли. Все. Мінус один от водочок. Треба слабачків срочно переглядати, тому що вони з голоду. Ось такі от діла. Мінус один. Так, ну що ж, колеги, пробіглись ми. По пасіці, значить, отакі от основні задачі, які я для себе бачу. В першу чергу, як я бачу, мінус один, і я думаю, може ще десь я не додивився, може і мінус два будуть на пасіки. Слабі отводки, їх треба знайти і підкормити, зразу дати рамку. Тобто у них мало меду, точно, я так розумію, після такої холодної зими. Ті сильні сім'ї, да, льотки прочистимо, вони будуть літати, і у них є запас времени, ми переглянемо по теплу вже пізніше, подожмемо їх. А от слабачкам треба підкормку давати зразу, ліпешку канді або рамочку. Я завжди оставляю меду з запасом, хороші повномедні рамки, але цю зиму вони весь з'їли його, так вийшло. Я думаю, що в принципі у вас похожа ситуація з такою зимою. Да, ці сімейки, що, як так показати, ось цей вже облетівся, закінчив, наприклад, а ці ми розтормошили, тільки почали літати. А я зараз так знімаю, мені не видно. По-моєму, видно, як літають. Облетики. О.
І там теж. Ну, поснімав для вас, підписчики, відео, пооткривав кришки. Не кожен таке робить, звісно. Може зробити у себе на пасіці. Ну, я от показав вам, як у нас зимовка пройшла. В принципі, поки все нормально. Но оцей мінус 1, мінус 2 поки можуть превратитися в мінус 3, мінус 4. Якщо ми зараз прозіваємо десь слабачка і не підкормимо його. Тобто, така от робота. Всі кришки переоткривати, передивитися і ходити. В рамконос поставити полномедні рамки. Ходить по пасіці, де слабачок, туди всовувати ту полномедку з краю до клуба бджіл прижимати. Можна ППС-кою поджати, отак от, ну такі от. Чуть потепліше я почну, може чистити доння, трошки заказів на подмор є, там треба трошки насобирати, підсушити. Чистка донів, заставні попробую, перший раз. У мене всі бджоли, завжди така екстремальна зимовка, вони зимують без заставних, потім весною без заставних розвиваються, але таким чином вони опаздують на тиждень десь. А в цьому году, бачите, сумасшедший спрос на пакети, на бджолосім'ї. Одійшли багато бджолосімей ще з осені, зимою. Тому ну, мені б желательно їх поджати. Трошки швидше буде той пакет, потім повторний пакет може швидше. Тобто на нуклеусі пчелу натрусити. Тобто придеться робити заставні і поджимати їх. Ну, щоб швидше трошки розвилися. Корма дати їм. Такі заняття зараз. Поділився, як є, так і кажу, без купюр, колеги. Так що, сподіваюсь, що щось цінне ви почули, чи просто подивилися удобно перед телевізором на диванчику. Я вам поснімав сніг, ще у нас на пасіці сантиметрів 20. Сніжка, де тут можна побачити. Сантиметрів 20 сніга є ще. Походив в сапогах, поснімав все це діло. Ну, а далі будемо працювати. А ви, будь ласка, якщо можете, підтримайте наш YouTube-канал, лайки, ставте лайки, це підтримує канал. Поділіться цим лінком в Viber, в Telegram, також це підтримує наш YouTube-канал. Напишіть ваш коментар, як у вас зимовка, скільки у вас, мінус один, чи мінус два, чи плюс два. Дякую вам, колеги. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, тисніть дзвоника, щоб бути в курсі нових відео. Замовлення на бджоломаток приймаємо на літо. Телефони під цим відео закріплені в коментарі. Матковод АМГ. Дякуємо за перегляд, колеги. Якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, його на паузу та запишіть наші контактні дані. Можливо, вам знадобиться номер, якщо вам потрібно плідні чи неплідні бджоломатки. Також під цим відео можна написати ваш коментар чи запитання, чи репліку. Нас можна також пошукати в інтернеті. В пошук напишіть «Матковивідна пасіка АМГ».